Доброго дня, з вами Укрлайв ТВ, я Христина Тишкун, і ми продовжуємо наші ефіри. Нагадую, що спонсором каналу є торгова марка «Гетьман». А сьогодні у нас в гостях хлопець, який підкорює серця багатьох жінок своєю харизмою та акторським професіоналізмом. Актор театру та кіно Олексій Яровенко. Пане Олексій, вітаю вас. Добрий день. Пане Олексій, у вашому послужному списку понад 20 ролей. Яку зі своїх робіт в кіно ви вважаєте найуспішнішою? Одну. Одну. Ну, я так розумію, що найбільша популярність до мене прийшла через роль Олексія Косача в серіалі «Кріпосна». Тому що це був успіх не тільки в Україні, але і по всьому світі. Тому що мені писали з Аргентини, з Іспанії, з Японії, з Китаю. Ну і, звісно ж, з Польщі, де він дуже багато наробив галасу, цей серіал. Тож, я думаю, що це так найпопулярніша моя робота. А як вам дісталась ця роль? Ну, легко, це не дуже. Це окрема історія, це дуже цікава історія. Ну, розумієте, мій агент сказав, що ось є дуже гарний проєкт, історичний, і там є для мене роль. Ось я прийшов на проби, так, і побачив режисера, він поспілкувався зі мною трішечки, і ми почали записувати. І так сталося, що коли я тільки готувався до проб, я зрозумів, що ця роль, ну, просто кладеться на мене. Ну, це дуже близько до мене, ось ці матерії персонажа, це для мене, ну, як мої власні, розумієте? І з цим я прийшов на ось ці проби. І я так розумію, що режисер побачив мене, побачив ось цю суму моїх емоцій до цього персонажа. І сталося так, що я був перший артист, якого спробували на цю роль. І я став останнім артистом, якого спробували на цю роль. Тож одразу знайшли і сказали, що от Олексій – це Олексій. Тобто у вас не було жодного конкурента? Ну, конкурентів завжди багато. Але так сталося у цьому проєкті, що, ну, от роль легла на актора. Які персонажі от вам ближчі до душі? Позитивні чи негативні? Знаєте, це таке запитання дуже важке. Знаєте, чому? Тому що, якщо порівнювати для звичайної людини, ось таке питання. Що вам більш подобається? Кава чи чай? Тож, я дуже полюбляю каву і я дуже полюбляю чай. Я дуже полюбляю позитивні персонажі і негативні. Тому що це дві частини одного цілого. Тож, хочеться бути і негідником, а також хочеться бути і героєм теж. Тому для мене ці частини, ну, я не знаю, однакові. Я полюбляю і те, і те. От ви кажете про те, що головна мета актора – це прожити долю свого героя таким чином, щоб глядач зміг побачити в ньому самого себе. Чи є у вас ролі табу, які ви ніколи не зіграєте, і ті ролі, які от ви мрієте зіграти? Ну, так, я зі своїми словами згоден, я підтверджую, що я це казав. Так, я думаю, що це основна задача мистецтва, а також актора. Тож ми маємо зробити свою роботу так, щоб глядач
звичайна людина побачила цю роботу і впізнала не обов'язково себе, впізнала, не знаю, брата, сестру, дядька, бабулю, не знаю, свого куміра чи кого. І ось це надихнуло глядача, або вплинуло якимось чином на його свідомість, щоб він, не знаю, відчув крили за спиною, або навпаки, він засмутився з приводу цієї роботи. Тож, розумієте, дуже важливо, і я думаю, що це головне, щоб глядач щось відчував від акторської роботи. Тож, сказати, що в мене є якісь табу, ну, ще не знаю. Я відкритий до багатого спектру ролей, тож я поки що не знайшов. Тож, в мене не було ще такого, щоб я відмовлявся від ролі. Але це може статись в будь-який момент, тож я не можу сказати, що цього нема. Так? А що б я хотів зіграти? Ну, звісно, є багато ролей, починаючи від Гамлета, і Шекспір, дуже полюбляю англійський театр. Звісно, Семюель Бекет, якийсь театр абсурда. Також хочеться зіграти, знаєте, що казати? Короля Данило хочеться зіграти мені. Ось це я хочу зіграти, це насправді. Хочеться така давня мрія зіграти людину, яка залишила в історії слід і вважається дуже важливою історичною особою. Ось така в мене мрія. Як війна в Україні вплинула на вашу творчість? Ну, початок повномасштабної війни, звісно, змінив життя всієї України, зокрема і моє життя, і мою творчість, тому що на деякий час не було можливості проводити зйомки, грати вистави. Тож, спершу це було, знаєте, це було важко. Це було важко повернутися до своєї професії. Тому що певний час я не дивився фільмів, не дивився вистав, тож, знаєте, організм не сприймав цього. Тому що війна, тому що є багато інших проблем, які треба негайно вирішувати. І ось це сталося поступово, так скажемо, рік це пішов для мене, для того, щоб повернутися до професії, знову почати грати спектаклі, зйомки теж з'явилися. Я знову повернувся до музики, тому що на початку повномасштабної війни це було неможливо, що ми з моїми хлопцями, з моїм гуртом, ми навіть не могли зустрітися, тому що це було неможливо. Ось. Ну, зараз, звісно, стало трішки легше з
і з музикою, і з театром, і з кіно. Ось, але хочеться сказати ось що, що війна, знаєте, підняла багато запитань. І відняла питання відносин. Відносин до справи, яку ми робимо, розумієте? До ролі творчості в житті. Тож, стало зрозуміло, наскільки важливо те, що ми робимо для українців, для звичайної людини, яка постійно знаходиться в стресі, постійно знаходиться в інформаційному потоці, має багато проблем, дехто має вимушене переселення. Ми декілька разів виступали перед ВПО особами, які були вимушені переселитись. І ми бачили, наскільки важливо для них ось ця енергетика, ось ця позитивна сила мистецтва для того, щоб підняти їм дух, для того, щоб надати їм сил змагатися ось з проблемами, багато проблем мають. І я зрозумів, що незважаючи на те, що мистецтво не є сферою діяльності людини, і якою ми живемо кожного дня, але без мистецтва, без ось цієї роботи нашої, дуже важко під час війни, під час масштабної війни, дуже важко. І ось ця роля дуже важлива і велика. А от ви сказали про те, що війна, вона підняла багато питань. Які питання ви задавали самому собі? Багато запитань. Багато. Що, знаєте, найбільше питання – це, на мою думку, це питання згуртованості. От, на мій погляд, жодне питання не народжувало в народі от такої згуртованості. Розумієте? Тож, це не дуже добре. Це не можна сказати, що це є правильним шляхом, але це так і є, це відбулося, це така реальність, що українці згуртувались, щоб дати відсіч, щоб боронити своє, щоб не допустити загарбників. Так? Тож, ось це питання, наскільки одне з одним, наскільки ми можемо допомагати. Ось це для мене стало відкриттям. Я, можливо, я не придавав цьому значення до початку повномасштабної війни. І це для мене було питання, але це не було таким, знаєте, важливим і яскравим питанням. І ось це питання. Скільки кожен з нас може допомогти, скільки ми можемо підтримувати один одного, скільки ми можемо зробити корисних справ, скільки ми можемо надихнути просто словом, дією, не знаю, якимось вчинком. Тож, оці питання дуже остро для мене повстали.
Як змінився театральний репертуар за ці 2 роки війни? Чи він взагалі змінився? Звісно. Звісно, змінився. І, знаєте, після початку повномасштабної війни багато вистав з'явилося на воєнну тематику. Це правда. І це дуже важливо. Чому? Тому що мистецтво завжди допомагає людині, звичайної людині, суспільству усвідомити, що відбувається, що це таке, зрозуміти, що є ця війна, чи що є процесом становлення української нації, згуртованості, як вона відбувається, чи навпаки, що відбувається на територіях окупованих, так? Що ми маємо відкрити в себе, так? Задля того, щоб зробити все можливе, аби дати відсіч. Що є в нас, що ми маємо знайти в себе? Це ось ці питання піднімаються у виставах на воєнну тематику. Але незважаючи на це, дуже багато вистав, нових вистав, не пов'язані з воєнною тематикою. Це теж дуже добре. Чому? Тому що людина має відволікатись. Людина має знову згадати про все загальне нашого світу. Про кохання, про відносини батьків та синів. Про питання релігійні, так, про те, що важливо для кожної людини. І це є велика підтримка для всіх нас. Тож і вистави на воєнну тематику, і вистави на загальні теми, їх почало з'являтись дуже багато. Тож, я думаю, що попит на вистави на театральну, на театральну сферу став більший з початком повномасштабної війни. От війна, вона ж перетасувала між собою акторів театру і кіно, і багато хто, в принципі, спочатку повномасштабного вторгнення виїхав і не повернувся. Ви знаєте багатьох таких акторів, які виїхали і не повернулися? Ну, знаєте, війна – це випробування. Це випробування, і я чув про такі історії, але сам не маю знайомих таких людей. Тож, ну, конкретно сказати не можу, але в акторській майстерності, знаєте, ми завжди дослідуємо людську душу, так? І коли працюєш над ролею, персонажем, розумієш, що людина – це, ну, це такий, ну, я не знаю, всесвіт. Всесвіт, там стільки всього багато. І що буде в екстремальну мить головним, ніколи не знаєш. І більш за те, я розумію, що я сам, знаходячись у екстремальній ситуації, я не знаю, як буду поводитись. Тож я розумію людей, які могли піддатись паніці, так, відчути дуже, знаєте, ось такий природний страх, так, от ті емоції, які вимушили було відчувати, і
поступали тим чи іншим чином. Тож, зрозуміти тих людей я можу, але сам я так не вчинив. В Росії є багато акторів, які не підтримали війну в Україні і стали іноагентами і зникли з екранів. І багато хто з них все ж таки покинув Росію. Ви з такими акторами підтримуєте якийсь зв'язок? Коли казати про російських акторів, то, знаєте, це дуже складне питання. Чому? Тому що, скажемо щиро, до початку повномасштабної війни, так, всі актори українські знімалися з російськими акторами. І, знаєте, це було з їхнього боку таке ставлення, що вони хотіли бути друзями, що вони хотіли завести багато контактів, подружитись, стати своїми. Так? І це була їх ініціатива. Тому що, звісно, вони приїздили сюди і тут знімались. І з початком повномасштабної війни, коли зауважаєш, що людина, з якою ти знімався, чув від неї багато слів добрих, і відчував, що він хоче дружити, хоче співпрацювати, і ти бачиш, як він підтримує проросійську позицію, що він підтримує війну. Ось це, розумієте, це сталося, розчаруванням, так. Але це, для мене особисто, це як зрада. Розумієте? Тому що коли ви працюєте разом, це, звісно, це щось об'єднує вас. Але потім людина, незважаючи на ось цю роботу, на цю єдність, так? Підтримує війну. І, розумієте, для мене особисто дуже важко спілкуватись з російськими акторами. Незважаючи, підтримують вони війну чи не підтримують, це стало, крапкою неповернення, якщо так можна сказати. Тож, деякі з російських акторів виходили на зв'язок після початку повномасштабної війни, але я не міг спілкуватись. Для мене це неможливо. Може, на це потрібен час, я не знаю. Але зараз я цього не бачу. На якій стадії зараз знаходиться український кінематограф? Які фільми знімають і, мабуть, одне з найважливіших питань, звідки, де шукають взагалі фінансування? Дуже багато знімається фільмів. Це відкрита можливість молодим режисерам, молодим людям кіномистецтва створити своє, створити так, як вони хочуть, створити продукти, які мають дуже гарну фестивальну історію. Тож багато фільмів українських режисерів і в Каннах, і в Берліні, і в Америці, і в європейських фестивалях. Тож це дуже важливо, що позиція українська має свій голос на європейській і всесвітній, скажімо,
на всеситньому майданчику. Тож, я думаю, що Україна має знімати як мага болі фільмів, тому що це і є трансляція всьому світу позиції щодо війни, щодо цінностей, щодо соціуму, щодо відносин людиною і людиною. І також, знаєте, відчутна підтримка з боку держави. Відчутна. Є багато фільмів, які знімаються і для прокату. Ну, такі як «Довбуш», «Мавка», і багато фільмів, які мають, знаєте, цінність мистецьку, яка дуже гарно стосується з європейським кіно, так? І це момент, коли дуже необхідна підтримка, дуже необхідна колаборація з європейськими продакшеними студіями. І є багато примерів, коли знімаються фільми з бюджетом, ну, частково, або увесь бюджет, це європейські інвестори або європейські продакшени. І це дуже добре, тому що є ось цей потік, розумієте? Тож, я думаю, і це важливо, щоб стрічок було багато, щоб вони були різні для різних, я не знаю, глядачів, на різний смак. Тож, щоб ми як мага більше казали про це, тому що так світ може побачити Україну, відчути Україну, зрозуміти, що відбувається в соціумі, що відбувається в мистецтві українському. І це дуже важливо. А ще є дуже важлива деталь, що це змагання і також з Російською Федерацією. Тому що вони почали знімати багато фільмів, які транслюють їх позицію на війну. Тож, я думаю, що Україна має знімати багато фільмів, щоб відповідати на цей виклик, щоб світ не бачив цю війну тільки очами Російської Федерації. Тому що, звісно, це не так, як відбувається. Звісно, вони перевертають те, що вони роблять. Вони далеко від вони показують все далеко від того, як воно насправді відбувається. Тож ми маємо відповідати на цей виклик, тому що це теж війна. Це війна в мистецтві, це війна, яку ми маємо теж виграти. Олексій, дякую вам за цікаву розмову. Дуже приємно, що незважаючи на всі військові дії і на складну суспільну політичну ситуацію в країні, митці продовжують творити і сіяти щось добре, світле та вічне. Сподіваюся, що мистецтво вічне і воно переживе всі випробування та негаразди. Я бажаю вам творчих успіхів і нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з актором українського театру та кіно Олексієм Яровенком. Пане Олексію, ще раз дякую вам. Дякую вам. Також дякуємо нашим патронам на платформі Patreon. Не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!